Ще один мільйонер може очолити Кіровоградщину. Кабмін погодив нову кандидатуру в очільники облдержадміністрації 53-річного Валерія Міщенка. Сталося це сьогодні на урядовому засіданні. Кандидат займається аграрним бізнесом. В основному він зосереджений у Чернігівській і Кіровоградській областях. В обробітку має 14 тисяч гектар землі. Частина з них в Устинівському районі, а це в перерахунку майже 20 тисяч футбольних полів. Декларації про доходи кандидата на посаду голови Кіровоградської ОДА в публічному доступі немає. Остаточне рішення про призначення прийматиме президент. На першу чергу треба розібратися з фінансовими потоками. І куди вони йдуть, і як ефективно вони використовуються. Цапюк бреше, заявляють голова й депутати Пантаївської селищної ради Олександрійського району. Міського голову Олександрії звинуватили у поширенні неправдивої інформації стосовно подальшої роботи єдиного дитсадка у Пантаївці. З цього приводу у селищі скликали збори громади. По кожній брехні, яку він говорить, в мене є документи та підтвердження цієї брехні. Ми вирішили цю проблему з Пантаївкою, але, к сожалению, руководство Пантаївки і ці люди, які там возле нього там намагаються напрягати цю ситуацію, от все роблять, щоб затягнути процес прийняття на роботу тих працівників, які були уволені в зв'язку з рішенням міського совету і Пантаївської селищної ради о створенні своїх підприємств. Пантаївський дошкільний заклад номер 23 Олександрійська міськрада ліквідувала у липні. Усіх працівників звільнили, люди влаштовували акції протесту. Перекривали дорогу з вимогою не чіпати дитсадок. Тоді домовилися, що селищна рада Пантаївки для дитсадка створить окрему юридичну особу і його фінансуватимуть спільно з міською радою. Оформлення документів мало зайняти до 14 днів, а далі звільнених 22 працівників оформити на роботу. Для того, щоб набрати працівників для роботи, перше, необхідна будівля, де вони будуть працювати. Протягом 2 тижнів з моменту прийняття рішення, це 17 липня, міська рада прийняла рішення про передачу будівлі. І тільки після скандалу в Фейсбуці вчора були мені надані акти прийому передачі будівель та землі. 31 липня. Передача вийшла 30 липня. Це теж брехня. Конфлікт між Пантаївкою та Олександрією триває з минулого року, коли жителі селища вирішили від'єднатися від міста, якому підпорядковувалися понад 20 років, і почати процедуру утворення ОТГ. Як наслідок, міськрада Олександрії припинила фінансування закладів освіти селища, які тримала на балансі. Таке рішення тоді керівник Пантаївки назвав тиском та навіть попри це не відмовився від ідеї створення об'єднаної громади. Олена Данилишин, телевізійні новини CBN. 7 адміністративних протоколів через порушення вимог карантину склала на перевізників поліція Кіровоградщини. Водії автобусів як внутрішньообласного, так і міжрегіонального сполучення працювали без масок і не проводили дезінфекцію салонів громадського транспорту. Усього на Кіровоградщині перевізники обслуговують більш як 550 маршрутів. Автовокзал номер 1 за добу приймає понад 100 рейсів. Перевізники в більшості своїй дотримуються тих обмежень, які необхідні. Чому? Тому що всі ми розуміємо, у разі, якщо буде погіршення епідемічної ситуації в області, і якщо виникне така ситуація, що наша область потрапить до червоної зони, то пасажирські перевезення знову будуть скасовані, а це знову ж таки зупинення роботи перевізників, зупинення бізнесу, неможливість сплачувати податки. Тому перевізники. Зашкалює радіаційний фон на селищі Гірничому у Кропивницькому. Дозиметр показує 300 мікрорентген на годину при нормі 30. І це в кількох десятках метрах від зупинки громадського транспорту, констатує кропивничанин Віталій Галка. Ми знаходимося на території керносховища та бачимо тут проби гірських порід, серед яких є проби з значно завищеним рівнем радіації. Вимірювати радіаційний фон в обласному центрі чоловік почав місяць тому. Має професійний пристрій. Пояснює, спочатку 90-х серйозних досліджень в Україні не проводили. Відтак, чи безпечне рідне місто, узявся перевіряти сам. До процесу долучилися й журналісти CBN. В чому суть цього прибору?
Віталій констатує, довго знаходитися на території геолого-розвідувальної експедиції на Гірничому або поруч із нею не варто. Навіть за короткий час тут можна отримати дозу опромінення. Найбільш агресивна радіація впливає на дітей. За час, коли вони знаходяться на цій території, вони граються з різними предметами, які в свою чергу стали також радіоактивні, так як тут знаходяться радіоактивні проби порід. І час, який вони мають в руках чи там біля свого тіла радіоактивні предмети, це є час постійного опромінення. Не один десяток років у Кропивницькому побутує міф, що центральна площа міста фонить, мовляв, усе це через гранітні плити. Так це чи ні, перевіримо просто зараз. Показники дозиметра 22 мікрорентгени на годину, що є нормою для України. Разом із Віталієм перевірили й інші найбільш популярні серед містян локації. На Театральній площі рівень радіації в межах норми. Ми виміряли радіаційний фон біля театру Кропивницького. Його показники 23 мікрорентгени за годину, що є нормою. У подальшому Віталій має намір перевірити радіаційний фон у зонах відпочинку, у тому числі поряд із водоймами. Перший у списку – Кропивницький район. Анна Гончаренко, Артур Переханян, телевізійні новини, CBN. Перевірилися на ВІЛ журналісти CBN і ведучі телеканалу «Вітер». Так долучилися до акції «Протестуй своїх», яку влаштувала благодійна організація «100% життя Кропивницький». Стартувала акція 1 липня і триватиме до вересня. Акція «Протестуй своїх» полягає в тому, що ми можемо прийти і протестувати вас на місцях, а не ви прийдете до нас. Так як ми раніше запрошували всіх до себе приходить, зараз ми пропонуємо, щоб ви нас запрошували в рамках акції. Журналісти Центрально-українського бюро новин та телеканалу «Вітер» завжди охоче беруть участь у всіх цікавих і корисних акціях. І ви знаєте, я вважаю, що найбільш корисної акції, ніж ця, немає. Тому що, перше, це не боляче, але тепер головне, ви будете спати спокійно, знаючи, що повністю здорові. За даними синоптиків, у четвер, 6 серпня переважатиме малохмарна погода без опадів. Вітер північно-східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 29 до 34 градусів тепла, вночі 14-19 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 31 до 33 градусів тепла. Вночі температура повітря коливатиметься від 14 до 16 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 13 мікрорентген на годину.